Пхеньян знову похвалився успішним запуском балістичної ракети. Випробування відбулись напередодні, але про результати традиційно Північна Корея повідомила наступного дня. Це вже третій запуск менш ніж за тиждень. За даними південно-корейських військових, ракета пролетіла близько 450 кілометрів і впала у Японське море. Одразу після запуску Південна Корея і США провели спільні військові навчання з надзвуковими бомбардувальниками. Тренування у повітрі над Корейським півостровом розлютили Пхеньян. Державне телебачення навіть повідомило, що американці планують скидати на КНДР ядерні бомби.